Переселенка з Турецька Донецької області Алла вже більше року з сім'єю живе у Хмельницькому. Весь цей час її діти відвідують заняття у Карітасі, а сьогодні у благодійному фонді для їхньої родини вручили продуктовий набір. Про акцію ми дізналися в благодійному фонді, так як ми його навідуємо вже більше року. Моя дитина ходить на танці, на англійську мову. Велике дякую благодійному фонду «Карітас». У цих багатокілограмових пакунках близько 20 різних продуктів на кожен день. Крупа, сметана, яйця, олія, консерви. Кожен набір вартує 400 гривень. Кошти були зібрані на українській біржі благодійності у сумі 18 тисяч гривень. За ці кошти ми придбали понад 30 продуктових наборів для родин з дітьми. Це багатодітні сім'ї, малозабезпечені та кризові. Набор ми намагалися купити досить такі якісні, хороші продукти та ласощі для діток, які зазвичай такі родини не можуть дозволити собі купувати часто. Я багатодітна мама і мені посоветували сюди підійти. Я підійшла, мені не відмовили, тобто надавали памперси, надавали харчування. От зараз видають нам продуктові набори. У 2017-му благодійний фонд «Карітас» вже влаштував 6 акцій для багатодітних, малозабезпечених та кризових сімей. До кінця року планується іще 2 таких проекти. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.